До Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова продовжують привозити поранених із зони ООС. Днями доставили ще двох бійців зі Сходу. Медики зазначають, обидва були вкрай важкому стані. 20 травня до реанімації обласної клініки привезли 33-річного Андрія. За словами лікарів, під час бомбардування боєць отримав тяжкі поранення і опіки обличчя, а також осколкові поранення пазух носа і нижньої щелепи. По поступлению провели ему шинирование, операцию. И в настоящее время он выходит с этого тяжелого состояния. Ему гораздо лучше. Он начал говорить. Буквально час назад мы сняли аппарат искусственной вентиляции легких. И мы надеемся, что все у него должно быть хорошо. Спасло его то, что он был в жилете. Это видно там, где присутствовал жилет. Нету ніяких ранень, нет ніяких ожогів. 21 травня до стаціонару транспортували 24-річного Олександра. Під час обстрілу боєць отримав поранення у голову, куля пройшла через праве око і зупинилася у правій потиличній частині. Йому вже зробили операцію і дістали кулю. Станом на 22 травня пацієнт у вкрай важкому стані, до тями не приходив. Це оболочка кулі, которую наш лучший доктор-нейрохирург Андрей Сирко достал в затылочной кости головы, которая прошла через глаз, через все срединные структуры мозга и остановилась в затылочной кости. Мало кому дают шансы выживать. Это тяжелейшая операция, которая проходила на острие скальпеля. По сути, очень сложно. Пока дают возможность ему дышать и жить.